У 2015-2016 маркетинговому році українські аграрії встановили новий рекорд, продавши майже 40 мільйонів тонн зерна. Є певні здобутки і у виробників інших видів сільгосппродукції. Вчергове, слідом за аналітиками та керівниками держави, можемо констатувати, агропромисловий комплекс залишається єдиною галуззю, котра стабільно демонструє приріст виробництва. Хоча це здебільшого відбувається не завдяки державній політиці, а всупереч. Умовам праці, турботам і планам аграріїв Миколаївщини ми приділяли особливу увагу протягом минулого року. Сьогодні пригадаємо дещо із по-справді цікавого та особливого в АПК області. Аграрії, як і більшість наших співгромадян, перебувають в перманентному очікуванні позитивних змін, зокрема у ставленні до них з боку держави. На жаль, серед нововведень минулого року лише одне – зниження ставки єдиного соціального внеску – можна було вважати позитивним, адже це дозволило дещо підвищити розмір реальної зарплати працівникам, але вистачало і нових проблем. Після прийняття Податкового кодексу України наприкінці 2011-го щороку в документ вносяться зміни. После кодекса, как бы, это, можно сказать, грань была, изменение того бухгалтерского учета, который был до и который стал после. Понятно, что они пытаются его как-то модернизировать, прийти как-то больше изменений, но с каждым годом они что-то меняют, что-то убирают в лучшую сторону, что-то добавляют в худшую сторону. Вот. Но как-то хочется верить в то, что будет лучше. Единственное, что могу сказать. Плюс, например, часто меняются, вот мы столкнулись сейчас, вот у нас пайщики есть, часто меняются коэффициенты, они меняются каждый год. И, например, даже уровень насчета там паевых сумм, которые выходят за пределы, как бы, которые влияют на себестоимость самой же тоже продукции, всегда увеличиваются. По сравнению, прошлый год это был 590 тысяч, 15 это уже было почти 900 тысяч. В этом году еще будет больше, потому что за счет коэффициента принято государством индексация земли. Враховуючи те, що Миколаївщина знаходиться в зоні ризикованого землеробства, спрогнозувати результат завжди складно. Але щорічний досвід доводить ефективність організації праці в господарстві як результату продуманої сівозміни. Головна технічна культура у нас соняшник. Соняшник сьогодні займає у нашій структурі 30% в сівозміні. Звичайно, що чередування культур у тій класичній схемі сівозміни трошки він порушений, але ми висловитися можна так, що це з короткою сівозміною, з короткої ротації в сівозміні соняшника. Тобто 4 роки на 5-й рік у нас іде соняшник. От так примерно. Замість того, що як раніше і дійсно воно обґрунтовано теж було для нашої зони, 8-10 років. Ну, таке життя так складається, бізнес і ринкова система диктує свої правила, то ми якось приєднаємося. Але ми не розміщаємо менше, як через 4 роки. 4 на 5 рік. Ну, далі то вже проблеми. Ну, дехто щороку може на одному. Є такі питання, що монокультуру в соняшник, по соняшнику висуваєте 2, 3, 4 роки. Ну, це я хочу сказати, що це від бідності. Це не від бажання. Завдяки науковому підходу, навіть в доволі посушливих умовах, господарство отримує дуже непогані врожаї зернових. Ну, якщо середня, то десь зернові озимі пшениці, десь в районі 50-55 центнерів. Є на таких ділянках, де зроблено все, що можна зробити, тобто чорний пар, видижений, чистий, отримали і по 80 центнерів. Із нашого досвіду і то, що є, і не тільки у нас, і у наших сусідів, і в зоні степовій, ми враховуємо, що це непогані озимі пшениці, куяльник, непогані конка, непогані фаворитка без ості, подолянка. А якби відродити зрошення, мрія всіх наших аграріїв, справи пішли б ще краще. І вже нова технологія сьогодні, і системи зрошення другі, перейти на крапельне зрошення з малими нормами поливними і так далі. У нас це в плані є. Ми плануємо десь через рік-два. Необхідність є, звісно, на югі України в орошенні. Вона безспорна, це необхідність.
здесь будущее не только за зерновыми культурами, мы бы здесь могли активно развивать плодоовощеводство на юге Украины. Температурный режим нам позволяет, но не позволяет. Влагорежим, да, очень хотелось бы, несколько лет назад была державная программа по развитию зрошення, она подразумевала, что зрошення будет восстанавливаться система орошения за государственный счет, передаваться на балансе сельрадам, которые будут, в свою очередь, сдавать ее в аренду. Таким образом, и местные бюджеты будут получать доход, и аграрии будут с системой орошения. Потому что сегодня с той системой кредитования, которая есть, под 20 с копейками процентов на короткие сроки, невозможно просто это осилить, это себя загнать в какую-то неподъемную долговую яму. Фермерське господарство Чернохатове, що в Жовтневому районі, ровесник української незалежності і відомий миколаївцям та за межами області як виробник насіннєвого матеріалу картоплі вітчизняної та зарубіжної селекції. Причина такої спеціалізації не лише практична, але й естетична. Як ото, знаєш, долина Троянд у Болгарії, так у нас поле з картоплею, воно цвіте та ще й пахне. У нас невеличке господарство, 74 гектари всього. Із них картоплю ми засіваємо, гектар 30-35-40. Все. Смотря, дивлячись, яку ціль ми преслідуємо. Ми в основному вирощуємо не продовольчу картоплю для населення там, а насіннєвий матеріал в дворожайній культурі. Насіння, яке, я б не сказала там щось, аналогів немає, але насіння, яке росте на півдні України, Запорожська, Херсонська область, Миколаївська, Одеська область. Ці сорта, ці області знаходяться в зоні ризикованого землеробства. І щоб виростити цю картошку, ми її садимо до урожайній культурі. Тоді, коли температурний режим не може повредити насіннєвим якостям картоплі. В этом году взяли курс на сортообновление, заменили абсолютно все семена, привезли из Голландии и из Германии новые семена голландско-немецкой селекции. Время диктует свои условия. Также оставили те сорта известные, вкусные, знаменитые, которые выращивали до этого, сорта украинской селекции. Останнім часом господарство прославилося як виробник насіннєвого матеріалу кольорової картоплі, коренеплодів із забарвленою м'якоттю. Це у нас є син такий старший, Леонід. Він у нас все на ідеях. Привіз 3 мішка картоплі. Ми думали, що ми ніяк не можемо зрозуміти, що це за картопля. Вроді маленькі бурячки. Давайте посадимо. Посадили. Виростили цю картоплю. Ця картопля була не така, як всі картоплі. Зовсім другі листочки, зовсім другі цвіточки. Під кущом дуже багато самих клубнів. Думаємо, якщо люди вирощують і платять за неї такі гроші, щоб нам не виростити. І в урожайній культурі ми його перекидаємо раз і другий раз, нам вигодно це робити. І коли ми почали її обирати, це був сміх. І якраз осіння уборка ж. Осінь, сніг, дощ, все, картошки не видно, картошка чорна, земля чорна, картошка чорна. Это дикие формы картофеля, которые действительно, родина которых является Латинская Америка, но вследствие работы селекционеров и зарубежных, и отечественных, семена стали одомашнены и получили промышленное распространение уже и на Украине. Третий год мы этим занимаемся. И только в этом году люди стали очень активно покупать этот, интересоваться, очень активно интересуются этим картофелем. Почему? Потому что появились публикации в разного рода в интернете, в СМИ о его пользе, о его чудодейственных
о чудодейственных свойствах этого картофеля. Поэтому это одно из приоритетных направлений хозяйства. Помимо выращивания семян картофеля, теперь уже и не только украинской, но и зарубежной селекции, приоритетным является выращивание картофеля с цветной середины. Особливість такої картоплі – наявність більшої кількості корисних елементів, ніж у звичних для нас сортах. Мені вона дуже подобається із-за того, що, во-первых, не така, як всі картоплі. Не така, а оці серединки фіолетові, червоні, і які в нас там синя серединочка. Дуже інтересні м'якоть. Зараз ми перший год роздавали людям по дві, по три картоплинки, бо було мало. А в цьому році вже така спрос пішов на неї. По-перше, це селекційна робота дуже велика наших, навіть українських селекторів, селекціонерів. І, ну як, навіть в Україні ця картошка пішла на ура. Це картопля не ГМО, її жук їсть дуже хорошо. Це картопля, яка урівноважує тиск, урівноважує цукор в крові. Ну, вроді така, ми називаємо її картопля здоров'я. Дуже інтересні блюда виходить, коли її на чіпси або на приварки, теж пюрешка виходить або фіолетова, або красноватенька. Дітям теж це інтересно. Картофель содержит минимальное количество крахмала. Картофель содержит очень большое количество антиоксидантов, природных красителей. Антиоксиданты – это вещества, которые способствуют улучшению иммунитета, способствуют выведению свободных радикалов из организма, плюс ко всему участвуют в процессах омоложения клеток, поэтому очень полезно. Низкое содержание крахмала способствует употреблению этого картофеля людям, которые страдают сахарным диабетом, поэтому только один позитив. Сьогодні фермери продовжують сіяти картоплю під перший урожай цього року. Поруч ростають зернові, готують поля для нових посівів. Колектив господарства невеликий, але перевірений роками. Є престиж, та й працюю довго тут у них. Вже більше 15 років працюю. У них не обіжають. Я і трактористом, і комбайнером. І сварщиком, всім, чим можу, тим і технікум закінчив, значить, в мене є всі привілегії, що я можу все робити. До речі, те, що господарство відоме своєю картоплею, вирощує також зернові і технічні культури, це не просто бажання урізноманітнити асортимент та диверсифікувати ризики. Помимо всього прочого, хозяйство працює в п'ятипольному сівообороті. Это подразумевает под собой и наличие черного пара, и сидератов, и зерновых культур. Поэтому стараемся все-таки двигаться вместе с наукой. Картофель по картофелю не сажаем. Але якщо вони демонструють непогані результати практично без державної підтримки, можемо лише уявити, яким поштовхом стали б реальна допомога та преференції для трудівників села.